Валідатори прості у використанні, кажуть працівники Тернопільелектротрансу. Достатньо лише прикласти картку до екрану і отримати квиток. Поки що у тролейбусах встановлюють лише по одному приладу. Однак наступного року планують, що валідатори будуть закріплені біля кожних дверей транспортного засобу. Зазначають, у найближчі кілька років кондукторів технологія не замінить, тож пасажири матимуть час адаптуватися. Впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду передбачає наявність до кінця цього року 60 таких валідаторів. І на наступному рік ми плануємо встановити ще 115 таких валідаторів стаціонарних. До кінця року ми встановимо по одному в транспортному засобі. Зараз вже є в наявності в нас 30, і ще 30 ми очікуємо наступного тижня, щоб до нового року їх встановити в транспортні засоби. Спочатку ставимо по одному транспортний засіб, і далі, по мірі поступлення обладнання, будемо доставляти на другі двері, на треті двері, тобто в гармошках Шкода 15Р їх буде 3, в менших машинах Шкода 14Р чи Лазах їх буде по 2. Пасажири до нововведення ставляться по-різному. Деякі тернополяни вважають, що електронна оплата за проїзд – це крок у майбутнє. Інші ж кажуть, валідатори лише ускладнюють життя, адже значно простіше дати кондуктору готівку і отримати квиток. А дехто ніяк не збагне, навіщо залишати кондукторів. Думаю, що це позитивно, що трошки йдемо до Європи. Зручно, провів карточкою та й все, не треба якихось спеціальних навичок. Було нормально, от ходить жіночка з тим апаратом, все, а то ще отаке придумують, ще щось придумують. Не знаю, чому два апарати, і тут, і там. Це не задорого? Напевно, що задорого. Треба в одному місці ставити цей апарат, а кондуктор буде як контролер ходити тоді перевіряти, чи є в нас, чи не є. Чи на вході, чи на виході, не важливо. Але це нормально, я не бачу ні в тому ніяких незручностей. Соломія Струс, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.